Триденна блокада. Жителі Сасова перекрили шлях та вимагають негайного ремонту дороги. Афера на 300 тисяч. Ужгородська родина так і не дочекалася на власне житло. Небезпечне тепло, як не стати жертвою чадного газу. Паводковий розмив. На Тячівщині на швидкоруч латають захисну дамбу. Ювелірний промисел. На Виноградівщині колись видобували річкові перли. Таким буде наповнення вечірнього випуску. Вітаю у нашій студії. За мить деталі. І починаємо наш випуск із синоптичних повідомлень. Поки в Україні дощить, в Америці холодніше, ніж на Марсі. Там через негоду загинули щонайменше 16 осіб. Як повідомляють тамтешні ЗМІ, 6 смертей зареєстровані в штаті Вісконсин, 4 в Техасі, 3 в Північній Кароліні і по одній в Мічигані, Міссурі і Північній Дакоті. Сильні снігопади, ураганний вітер і морози обрушилися на північно-східні штати США від Техасу до Мен. Американські міста буквально паралізовані, скасовані понад 3 тисячі рейсів. Сотні шкіл закриті, а полиці продуктових магазинів спорожніли. У четвер були припинені вильоти з аеропортів Ла-Гвардія та імені Джона Кеннеді в Нью-Йорку. Згідно з прогнозами, до кінця цього тижня на північному сході США буде холодніше, ніж на Марсі. Температура повітря місцями опуститься до майже мінус 40 градусів за Цельсієм. Тим часом Європа оговтується від потужного зимового урагану Елеонор. Є загиблі і поранені. За даними BBC, у Великій Британії швидкість вітру досягала 160 км за годину. У Франції – 147 км за годину. Згідно з повідомленнями, наразі відомо про загибель лижника у французьких Альпах і двох осіб на узбережжі країни Басків в Іспанії. Крім того, повідомляється про 15 постраждалих в різних частинах Франції. З них четверо перебувають у важкому стані. Без електроенергії залишається понад 200 тисяч будинків, а у Швейцарії вітер навіть перекинув потяг. Восьмеро пасажирів зазнали травм. І до українських повідомлень. Медична реформа шкодить українцям, а Міністерство охорони здоров'я перетворили в Міністерство знищення. Таку заяву зробив нардеп Вадим Рабінович. Політик зауважив, що керівництво профільного відомства некомпетентне, а впроваджені зміни шкодять населенню. Так, відчутна нестача вакцин, для онкохворих не вистачає коштів, відсутній анестезин та навіть швидка. Тепер вона буде виїжджати тільки в екстрених випадках. На закупки скорих в 2018 году не выделено ни одной копейки, скорых больше нет. Из 24 областей, 8 областей перестали финансировать даже диспетчерские центры по приему звонков. И все это называют у нас одним простым словом – медицинская реформа. На самом деле это называется диверсия по отношению к Украине. Три дні блокади, нічне чергування та прискіпливий контроль ямкового ремонту. Звичайні будні жителів Сасова, що на Виноградівщині. Селянам набридло користуватись бездоріжжям, тож в'їзд у село заблокували. А це на хвилинку шлях до Румунії. Обіцянки та запевняння влади вже не влаштовують громаду. Тут вирішили не розходитись, поки дорогу справді не відновлять. Юлія Коротких продовжить. Гуртом легше й батька бити. Жителям Сасова набридло користуватись розбитою дорогою, тож тут вирішили підняти проблему. А щоб на неї звернули увагу, ще й заблокувати автошлях, який проходить через їхнє село. З вимогою до влади нарешті розпочати ремонт. Близько півтисячі селян тримали блокаду, багато з них чергували і вночі. Рішили перекрити центральну дорогу, яка веде до кордону з Румунією. Причина в тому, що ви ж бачите, який стан дороги зараз. І нам обіцяли початок дороги у селі Сасові від 101-го кілометра Виноградова, те, кого не Ленфолу робиться, а тут оцей участок лишився. Ну і люди вирішили перекрити дорогу, щоб влада побачила, що да, дійсно, що треба і цю дорогу зробити, цей кусочок тут буквально 500 метрів. Півтора роки тому представники району та обласної влади вже запевняли, що дорожні покриття відновлять. Однак тепер обіцянкам уже ніхто не вірить. Тому місцеві вирішили, поки не зроблять хоча б тимчасовий проїзд, учасники блокади не розійдуться. 16-го року жовтня місяця обіцяли нам на 17-му році зробити дороги. Поза як це обіцянки ми чекали, не дочекалися, дійшли до критичної цієї хвилини, і ми змушені були всі встати селом. Люди вже цими обіцянками ситі по горло і вирішили, що не зійдуть із дороги до тих пір, поки не буде хоча б розпочатий
ремонт. Коли представники влади прибули на місце, повідомили про початок розробки проектно-кошторисної документації. Мешканці дорогу розблокували, але наразі контролюють роботу техніки, яка тимчасово засипає проїзд щебневою сумішшю. Ми домовилися із мітингувальниками про дві речі. Вони розблоковують, пропускають. Ми ж своїми силами разом з селом, разом із жителями забезпечуємо проїзний шлях. І вже є із обласною адміністрацією, разом з сільськими радами замовлена проектно-кошторисна документація, щоб розпочати тендерні процедури вже найближчий період. Я думаю, питання місяць-два розпочати. Виготовити проєктно-кошторисну документацію, розпочати тендерні процедури щодо капітального ремонту. Тож активістів запевнили, що вже найближчим часом питання ремонту дороги в селі будуть активно вирішувати. Хоч і з початку цього року вона передана на баланс облдержадміністрації, а коштів для ремонту доріг Виноградівського району виділено вкрай мало. Сміттєвий переполох сьогодні зранку у центрі Ужгорода на проспекті Свободи. Через загорання сміття на сходах 16-поверхівки довелося евакуювати мешканців будинку. Загорання побутового сміття і речей домашнього вжитку трапилось на сходовій клітині 15-го поверху. Людей поверхом вище евакуювали. 4 бригади надзвичайників оперативно ліквідували пожежу. Постраждалих, на щастя, немає. Квартири мешканців також не зазнали ушкоджень, йдеться у повідомленні ДСНС. Інвестиції витрачені не за планом. Або як аферисти ошукали ужгородську родину, яка мріяла про власне житло. В Ужгороді вже 10 років триває питання власництва недобудови по вулиці Генерала Свободи. У 2008 році там розпочалось будівництво, проте планам завадила фінансова криза, після якої потенційну багатоповерхівку продали на електронних торгах іншим власникам. Здавалося б, що це незаконно, проте вихід недобросовісні забудовники та їхні юристи знайшли простий. Змінили фактично адресу недобудови, а разом із тим і власників. А родина ж залишилася без вкладених коштів, а це понад 300 тисяч гривень. Деталі афери далі у сюжеті. Горе інвестиції та фантомні квартири. Ще у далекому 2008 році сім'я Русанових стала учасником фонду будівництва по вулиці Генерала Свободи в Ужгороді. Однак планам завадила фінансова криза, після якої будівельні роботи на об'єкті припинились. Техніка виїхала, а забудовник перестав виходити на зв'язок. Виявилося, що свої фінанси фонду довірила лише одна ця сім'я. Так будівництво перейшло в розряд довгобуду, а фундамент – на сміттєзвалище. Проте навесні 2017-го все змінилось. У 2017 році, у марті місяці, на початку марта, тут почалися роботи. Почалися роботи по наведенню порядку, по заміні огорожі. Я так побачив, там відкачували воду з підвалів, приводили в порядок цей недобут. У об'єкта з'явився новий власник, з яким ми поспілкувалися телефоном. Чоловік зазначив, що довгобут на електронних торгах він придбав законно. А якщо в сім'ї Русанових і є якісь питання, то його вони точно не стосуються. Купив на законних основаннях. Ви говорите, що торги були незаконними. Не до мене це питання, не я організовував торги. Підійдіть, будь ласка, до тих людей, наприклад, до держави чи до того фонду, хто організовував торги. Ви говорите, що торги були незаконні. Якщо ви говорите, що я не мав права бути учасником на торгах, то я тоді за це буду відповідати. Якщо ви говорите, що я прийняв участь в торгах, законних чи незаконних, не заплатив гроші, я теж буду за це відповідати і нести відповідальність. Однак, як запевняє Юрій Русанов, його родина зареєструвала іпотечний договір, який в разі чого мав гарантувати повернення інвестицій. Цей документ також не дозволяє відчуження об'єкта без згоди іпотекодержателя. І на момент передачі об'єкта на торги виконавчій службі було відомо про наявну іпотеку. Сталося так, що певні зацікавлені особи з шляхом зміни поштової адреси об'єкта недобудови змогли реалізувати його на прилюдних торгах за борги забудовника. Зміна адреси якраз стала цією лазейкою, якою скористалися і продали майно. Ось так просто змінили адресу і обійшли умови іпотеки. Щоправда, наразі саме будівництво в підвішеному стані. А суд заборонив розглядати земельне питання під час засідання Ужгородського міськвиконкому. В юридичному ж відділі міськради коментувати ситуацію відмовились. Прокуратура надіслала мені листа, і листа на ім'я Андрієва Богдана стосовно цього об'єкта. Що вона так носить рекомендаційний характер, більш
прокуратура ще не може просто це, вона просто рекомендує не розглядати ці питання. Перші видимі результати суду будуть лише в кінці січня, а основна мета вкладників і досі залишається актуальною – повернення коштів із розрахунком інфляції або ж обіцяні квартири у новобудові. За висновками будівельної афери слідкуватимемо і ми, тож згодом чекайте на продовження. Податкова міліція виявила майже 3000 літрів лівого алкоголю. Фальсифікат знаходився в одному з гаражів Ужгорода. Огляд проводився в рамках досудового розслідування кримінального провадження. У гаражі виявили 4000 пляшок горілки без марок акцизного податку України та бочки зі спиртом ємністю 800 літрів. Виявлено під час огляду підакцизну продукцію та знаряддя для її виготовлення вилучено. Три смертельні випадки, десятки викликів швидкої та симптоматика, яка не піддається однозначному визначенню, а отже забирає дорогоцінний час. Все це тихий вбивця або щадний газ, який не має ані кольору, ані запаху. Тож з початку опалювального сезону трагічних випадків почастішало. Детальніше про газові отруєння далі у сюжеті. Газове отруєння. Саме через це з початку року загинуло троє закарпатців. Перший випадок мав місце зовсім нещодавно в Перечині, де двоє пенсіонерів загинули від теплового удару, який стався через працюючу пічку. За цим фактом вже порушили кримінальне провадження. Інший випадок у нас був в Тячеві. Там 38-річний чоловік прийшов додому, він заснув біля обігрівача і його одяг зайнявся від цього нагрівального пристрою. Оскільки чоловік перебував в стані алкогольного сп'яніння, він це не зразу відчув, відповідно, врятувати його не вдалося. Звичайно, кількість жертв отруєння чадним газом в зимовий період зростає. У бригаді швидкої допомоги кажуть, жодне чергування не обходиться без подібних викликів і зазвичай страждають від цього цілі сім'ї. Симптоматика отруєння настільки різна, що дехто навіть списує це на те, що його наврочили, а насправді причини такого явища елементарні. Це передчасно закрита труба. Це пічне опалення, шубер по-закарпатській. Це працююча машина в гаражі, непровітрюваний гараж. Це працююча машина, гріються мотором, сидять в машині, вихлопні гази поступають у салон. І так тихесенько, голова болить, дзвенить в ухах, головокружіння, нудота, сонливість, збудження. Свіже повітря і нашатирний спирт – перша допомога при отруєнні чадним газом. Головна проблема в подібних отруєннях – це те, що стаються вони вночі. І помітити перші симптоми майже неможливо, адже газ не має ані кольору, ані запаху. Коли вже відходять до сну, закривають, перекривають, вже вікна не закривають, не провітрюють, вже закривають ті ж задвижки на пічному опаленні, шубер, бо і це не догоріли дрова. І це продукти неповного згорання. І під ніч лягає сім'я спати, і так тихесенько в сні навіть ранку можуть не проснутися або вночі. Вразливі перед небезпекою отруєння і водії. Адже погодні умови на кшталт снігу чи бурі можуть спричинити потрапляння газу до салону. Тож, здавалося б, звичайна поїздка може мати страшні наслідки. Зимою машину з працюючим мотором буквально обносить снігом і знижується вивітрення вихлопів. Часто такі трагедії трапляються навіть в гаражі, коли не забезпечується належний вихід чадному газу. В таких ситуаціях радимо розташовувати авто так, щоб вихлоп виходив в бік, а якщо це неможливо, слід надягти шланг на вихлопну трубу. Це відведе шкідливий газ від салону і нарешті можна буде відкрити вікна. Відгомін стихії на Тячівщині річки продовжують відбирати родючі землі. Так у Вонігові висока вода розмила захисну дамбу, та якби дощі не вщухли, вимила б і ріллю. Наразі на місці працює аварійна бригада з важкою технікою, адже прогнози синоптиків невтішні, і вода може знову піти вгору, заливаючи все більше території. Віталій Керестин розкаже детальніше. Відголоски стихії досі долинають руйнуванням. Відлуння розрухи торкнулося й дамби в селі Вонігово Тячівського району. Тут берегоукріплення річки Тереблі не витримало натиску природних сил. Паводок грудня 17-го затопив у селі понад 20 дворогосподарств. Під водою опинилися городи та підвали помешкань. За словами тутешніх, попередньо дамба у Вонігові вже знаходилась, так би мовити, в аварійному стані. У вирі останніх паводкових наслідків бурхливі води Тереблі частково зруйнували дамбу. Дамбу підмивали ще 3 роки тому назад. А отсюда водна і доти. Половина дамби була змита, а ніхто не правив. Місцеві побоюються, адже на інших відрізках вздовж Тереблі дамба також підмита, що створює ймовірність прориву в подальшому. Наразі на пошкодженій паводком ділянці ведуться аварійно-відновлювальні роботи. Першочергові роботи зараз
зробити дамбу ми не можемо при такій кількості води, тому за рахунок місцевого бюджету, а це тимчасово районний бюджет, ми робимо, працює бульдозер і екскаватор буде, вже приступили фактично до роботи, не винесли в натуру. Ми відоб'ємо основне русло від пошкодженої дамби, там використаємо негабаритний камінь і земляні роботи. Водники також запевнили, що відновлення самого тіла дамби відбуватиметься вже ближче до літа. Першочергово у Венігові здійснюватимуть відвід головного русла, щоб мінімізувати ризик підтоплення для домогосподарств при ймовірних хвилюваннях тереблі. Цінні коштовності на дні озера. У водоймах урочища Млиновиця села Черна століттями вирощували справжні перли, котрі ставали прикрасами тогочасної знаті. Сьогодні промисел занепав. Про таємниці добування цінних перлин дізнавалась моя колега. Перлини були часи, коли вони цінувалися більше, ніж діаманти. Натуральна перлина утворюється випадково, коли всередину молюска потрапляє піщинка. Та у водоймах села Черна Виноградівського району століттями професійно вирощували справжні коштовності. Починаючи з 13-14 століття, тут розводили, вирощували перли. Це такі був таємний такий промисел, і відповідно до того часу, значить, наші перли прикрашали корони угорських королів, монархів всяких, і замки королівський, виноградівський замки, і хуський замок. Спосіб вирощування тутешніх перлин – привідкрити стулки черепашки і ввести у живу тканину невеличку тверду основу, яка з часом обростає цінним перламутром – жовтуватого та коричневого відтінку. На певному періоді весни ловили ці двостулкові малюска, спеціально розкривали їх і вводили інородне тіло, значили на ракушці позначку клали, кидали і через рік-два ловили і видавлювали перли. Колись у тутешніх водах водилося багато прісноводних молюсків, перлових скойок, адже склад води унікальний, вона містить 18% кремнію. Та зараз через забруднення водойм тут зустрічаються лише невеличкі колонії. На дні цього озера в урочищі Млиновиця села Черна справжні коштовності. Тут століттями вирощували перли ось в таких молюсках. Та наразі, на жаль, вони на грані зникнення. Ці водойми – значний ресурс і для бюджету села Черна. Населений пункт дотаційний і грошові надходження від розумного використання природних ресурсів – шлях до розвитку регіону. Ці водні ресурси, я як голова сільської ради дивлюся на них як на фінансову підтримку, бо львина, як кажуть, доля цих бюджету сільського заходить із цих озер. Платять за оренду, і 110 тисяч гривнів іде лише у бюджет сільської ради лише з озер. Багаті на кремні води Виноградівщини – не лише середовище для вирощування перлин. Тут єдине на Закарпатті місце, де живуть широкопалі раки. Особливий делікатес, котрий знайшов собі місце навіть на гербі Черни. І на сам кінець традиційна рубрика «Хороших новин». Я купила те, що давно хотіла, і здала екзамени. Я там приїжджаю раз на місяць, то, звичайно, дуже скучаю за домом, за друзями, але зараз, наприклад, новорічні свята, то можу тут на 2 тижні залишитися, то якраз є такий шанс. Приємні події, було Різдво, вся сім'я була разом, вся сім'я. Так що це була дуже приємна подія. Сталася дуже хороша подія, тому що дали нам премію на роботі. Це дуже приємно. Вітаю всіх з наступаючими святами. Бажаю всім, щоб здійснилися всі їхні мрії, щоб все було у них добре. Дякую, що дивитесь. Ваша увага для нас головне. У студії працював Юрій Павлишниць. Бажаю гарних новин та вітаю всіх з Різдвом Христовим. До зустрічі!